Відголос 1 вересня на Рівненщині влаштували велике свято науки. Там відкрили дві школи, які зводили довгих 30 років. Відновити приміщення, які простоювали та розсипалися на очах, було непросто. Та вже й ніхто не вірив, що так і завершать. Радості школярів та батьків немає меж, адже звичайні сільські учні тепер сядуть за парти зразкових яскравих шкіл, яким позаздрять навіть столичні дітлахи. Дитячі посмішки та батьківські сльози радості не сходили з облич. Майже 200 учнів Горбакова нарешті сіли за парти школи, яку зводили довгих 30 років. Ніхто вже й не вірив, що руїни Довгобуду перетворяться на зразковий храм науки у невеличкому селі. Емоції переповні, так пройшлися, так святково все, ну, взагалі. Дуже гарна школа. А ще торік діти навчалися немов у рукавичці, у тісних кімнатах колишнього садочка. Там ні їдальні, ні спортзалу не було. Тепер не тішаться. Школа велика, яскрава, малюнки. Я ще такого не бачив. Дуже цікаво вчитися буде. Це перша в області школа в проєкті «Новий освітній простір». Всередині її розфарбували у яскраві кольори. Все облаштували так, аби навчання для дітей було лише в радість, щоб учням насамперед було комфортно. На сходинках – таблиці множення та ділення, щоб на перервах не байдикували. Тепер тут є актова та спортивна зали, бібліотека, їдальня, душові кімнати та спальня для молодших школярів. На подвір'ї облаштували стадіон та спортмайданчики. Школу обігріватиме власна котельня на твердому паливі. І водичка є, і усі реактиви будуть, клас просторий. Тому, думаю, діткам сподобається. А ще новосіллю радіють учні села Шпанів. Просторі класи, гарні парти. Ця школа була ще одним Довгобудом. Тепер новий заклад для 5000 дітлахів. Вчились в старому ще панському будиночку. Там ще такий типу барак був збудований. От дітей водили в їдальню туди. По країну хочу дізнатися, і я люблю тварин. Обидві школи звели за рік, витративши майже 80 мільйонів гривень. Окрім нових меблів та обладнання, тут обіцяють втілити і сучасний підхід до навчання. Для першачків жодних оцінок та червоних поміток у щоденниках. А ще це були останні школи Довгобуди, які нарешті відчинили свої двері для сотень сільських дітлахів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.